легше. Там, ну, тільки ті мами, які мали маленьких дітей. Сам? В умовах війни працівникам і особисто мені працюється складно, але це наш обов'язок – зберегти те, що нам передали наші попередники, які пережили дві світові війни. Це є скарби нації, це є скарби українського народу. І воно є дуже важливо для Європи і для цілого світу, бо пов'язано дуже багато інформації з державами європейськими і світовими. Це є евакуаційні вогнезахисні, вогнетривки, водонепроникні мішки. Їх передали нам в перші дні війни наші польські колеги. І ми в ті мішки перемістили найцінніші документи з 4-го поверху. Тут знаходяться наші стародруки. Це друковані видання 15-18 століття. Тобто це сейфи для зберігання найцінніших документів, які у нас є. Вони вогнетривкі, витримують до 120 хвилин горіння. Далеко не в кожному банку такі сейфи є. Ми сюди привезли все найцінніше, перенесли все найцінніше, що у нас є, наші пергаментні грамоти, які тут зберігаються в безпеці. Вони приблизно всередині однакові, тобто там... З війною виникло дуже багато форс-мажорних обставин. Першочерговим завданням, як на мене, зараз стоїть зберегти ті цифрові копії, які в нас вже є в наявності і знаходяться на мережевому сховищі. Тобто зараз ми стараємося їх зберегти, передаємо в хмарні сховища в інтернеті, щоб в разі якихось надзвичайних обставин ми не втратили вже те, що ми робили в попередні роки.